друзья мои, уже и июль на исходе. А чем примечателен конец июля для нас, православных христиан? Конечно же, в первую очередь, 24 июля мы совершаем память святой равноапостольной великой княгини Ольги. Отец Александр, будьте добры, святая равноапостольная великая княгиня Ольга, чем она для нас знаменательна? Для православных людей дуже важні ті святі, от у багатьох народів вони є, які іменно принесли цю православну віру в їхнє отечество. От, Грузія прославляє Ніну Равноапостольну, Рим апостолів Петра і Павла. Наш народ глибокою преданістю свершає молитвену пам'ять святої равноапостольної книги Ольги, ну, потім уже князю Володимиру, який теж є равноапостольним. Літописець називає Ольгу апостолом нашої землі. Вона родилася в язичній сім'ї. Її родина Псков. І будучи молодою дівчиною, вона була дуже гарною зовнішнє, і одного разу її зустрів її майбутній чоловік, князь Ігор. І він до неї воспилав нечистою страстю. І вона, що вона йому сказала, почав до неї знак уваги приділяти. І вона йому сказала: «Ти князь, а князю подобає бути світлим приміром добрих справ». Це дуже прекрасні слова, які, ну, мені здається, потрібно пам'ятати і знати кожному нинішньому князю. Будь приміром світлих і добрих діл для людей, які би надихали на все хороше. Коли прийшло время одружуватися князю, йому привели багато невест. Ну, дівиця Ольга йому запала в душу настільки сильно, що він не став на кого не звертати увагу і вернувся до неї і взяв її собі в супруги. Це було у 1903 році. Десь через років 40 князь Ігор був убитий древлянами. Він поїхав збирати подать до Древляна. Їхній столиці було місто Коростень, і нині існує це місто, це Житомирська область. Після чого княгиня Ольга жорстоко мстила древлянам, поки вони їй не покорилися. Далі вона своє служіння на княжеському престолі супроводжувала дуже мудрими справами. Літописець записує її правління як час мудрого правління. При неї строїлися адміністративні центри, судові організації, багато-багато іншого, що показувало її гострий ум і мудре серце. В 955 році вона здійснює поїздку до Константинополя, де в її житті відбувається такий переломний момент, вона приймає святе хрещення, приймає православ'я. Після повернення свого додому вона з собою взяла і священників, і духовні книги, і інші святині. І цю святу Христову віру вона почала проповідувати серед свого народу. В кожні місця, де вона приїжджала, вона ставила камені хрести. І дуже часто вони були чужотворними. Отець Александр, і ми знаємо, що іменно святая равноапостольная княгиня Ольга, вона приймала дуже активне участие в воспитании своего внука, который впоследствии стал святым равноапостольным великим князем Владимиром. Но у нее был сын, который не внимал ее ни советом, не следовал путям мудрой своей матери, а шел каким-то страшным своим путем и бесславно погиб. Как такое могло получиться, что у таких
славных родителей вдруг получился такой свирепый князь? Знову ж таки, в її житті і в словах літописця це описується. Вона багато сил прилагала до того, щоб віру християнську насадити своєму синові. І для неї це було дуже болезненно. Вона про це дуже молилася і в храмі, і взагалі старалася його навернути до християнства. Ну, він був непреклонний. Також і її внук, майбутній князь Володимир, він бачив її набожність, бачив її християнство, але виховувався якби, в язичній середі, серед язичства, і йому це було якось ближче до його душі. В житті говориться про те, коли вже княгиня Ольга приставилася до Бога, померла, то через 19 років після того князь Володимир приймає хрещення. Тобто якийсь період часу пройшов його боріння, сумніви. А що стосується того, як у благочестивої сім'ї, у віруючих батьків, можуть бути невіруючі діти, то це не якесь виключення із правила. Це дуже часте явлення і в нашому житті. І дуже багато сімей, в яких є люди віруючі, православні, вони живуть дійсно в цій біді. Тому що бачиш людей погибаючих, а особливо серце болить за людей рідних, близьких, тобі, які з тобою живуть. Хочеться, щоб вони познали Бога, для себе відкрили Євангеліє і цю спасительну істину. Ну, щось в житті повинно відбутися особливе і важне, щоб Божа благодать коснулася твого серця. Адже дорога кожної людини до Бога, вона індивідуальна, вона своя. І повторюватись вона не може. Для кожного Господь свою дорогу приготовив. Кожен свою дорогу до нього прийде. От, проповідувати можна і потрібно лише своїм образом життя. От, можна багато говорити, можна багато доказувати, але так і не пробити броню людської душі, не достукатися до її серця. А якимось добрим і благородним вчинком можна це зробити. Воно може дійти до людини. От, але тут потрібно бути таким терпеливим. Господь піклується про кожного і своїм промислом бажає всім спасіння. А який урок може дати нам, християнам, живущим сьогодні, життя святої рівноапостольної княгині Ольги? Життя святих людей, не тільки святої княгині Ольги, воно актуальне, як і не странно, во всі часи. І уроків в житті кожного із них окремо і разом взятих, їх для кожної людини дуже багато. От, можна навчитися багато чому. І терпеливості, і любові, і смиренню, і мудрому управлінню. От, вона була княгинею. І я думаю, що в першу чергу собі за приклад її можуть взяти люди, які поставлені Богом керувати державою. І взагалі, у яких в починенні є люди. От, відносити до них з терпінням, з любов'ю, з настановою, тобто бути для них батьком і матір'ю у можливості. Святая Рівноапостольна княгиня Ольга жила очень-очень-очень давно. И тому времени была присуща в первую очередь жесткость, потому что в противном случае невозможно было не только выжить, но даже и удержать княжеский престол. Минуло столько лет, но в принципе ничего не изменилось. И по-прежнему и сегодня, что присуще обществу, несмотря на все призывы, жестокость, жесткость, тогда непонятно, что получается, что жизнь святых, она... не услышана. Ви бачите, що княгиня Ольга, вона до християнства свого, до прийняття віри християнської, вона теж була жорстокою. Взяти хоча б цей момент, коли вона мстила за свого чоловіка древлянами. Там вона там іскусні просто придумувала методи, щоб це зробити.
От, ну, так і інакше, ми можемо взяти цей період, коли жила княгиня Ольга. От, там було язичество. І люди, вони відрізнялися від нинішніх людей, які зараз живуть. Але ж ми бачимо, що і в наш час жорстокості не менше. І методи ті ж самі. От, і людина свою злобу і помсту, і ненависть, якщо случається такий момент, вона старається зливатися з особим вдохновенням на окружаючих людей. І тут якби вже не спасає твоє непринадлежність до віросповідання, якоїсь національності. От, людина настільки себе віддає цій страсті гніву, що вона забуває про все. От, кому вона служить, де вона родилася, от, хто вона там воспитана чи не воспитана, і так далі. Бо це не говорить про те, що святі не почуті. Той, хто їх хоче слухати, він завжди почує їх. От, і їхні настанови, вони живуть завжди. От, і все залежить іменно від мене самого. Способний я, хочу ли я їх почути. Якщо так, то спасіння для мене відкриється. Якщо ні, то ад в моєму житті буде продовжуватися і далі, уже тут на землі. Боже благословіння, милість Цариці Небесної і святі молитви княгині Ольги призиваю на всіх вас. Тим більше, що зараз ми наближаємося ще до одного свята, рівнопосного князя Володимира і День хрещення Київської Русі. Княгиня Ольга і князь Володимир послужили цьому великому ділу, яке трапилося для нас, і ми живемо в цій благодаті. От, бажаю кожній людині знайти свою дорогу до Бога і дорогу до храму, де є наше спасіння.